події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання в студії Олександр Паштенко та Елла Філоненко. Вітаю вас. Друзі, долучайтесь до нашої компанії за допомогою ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» або нашого офіційного сайту «Суспільне.zp.ua». 9 жовтня в Запоріжжі відбудеться «Конект-форум громади та влади». Проєкти реалізуються Запорізькою обласною державною адміністрацією за підтримки Агентства міжнародного розвитку USAID, йдеться на сайті Запорізького обласного центру молоді. Яка мета заходу, як громадським активістам і представникам влади Запоріжжя знайти спільні цілі та долучатися до діалогу? Шукатимемо відповіді разом із гостею студії. Це Ольга Мішевська, організаторка «Конект-форуму», координаторка об'єднання громадських організацій Запоріжжя. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго дня. Отже, пані Ольго, «Конект-форум» у назві вже простежується певний такий натяк ідеї заходу. Що стало поштовхом до його проведення та хто і які шляхи налагоджуватимуть, які зв'язки налагоджуватимуть? Ми такий рік зараз проживаємо дуже цікавий і зрозуміли, що ми так диджиталізувалися за останні декілька місяців, що кожна радість в офлайні, кожна зустріч в офлайні для нас в радість, тому ми вирішили зробити це, поки є така можливість, і робимо цю подію для того, щоб громадські організації, активісти, представники владних структур змогли познайомитися одне з одним і побачити одне одного не як якісь прізвища на сайтах незрозумілі, а як людей, і змогли розповісти одне одному, чим вони займаються, тому що у нас всіх є, напевно, якісь стереотипи про те, як працює урядова структура, або про те, як працює громадський сектор, третій сектор, про те, хто такі активісти, що вони не завжди тільки люди, які з транспарантами стоять під мерією чомусь, або про те, що урядовці, вони не тільки люди в сірих піджаках, в сірих коридорах, і що у нас у всіх, по суті, є одне завдання – це зробити наше місто, нашу країну більш комфортною для нас, кращою для кожного з нас, для кожної сім'ї, для кожної людини, для того, щоб тут було приємно працювати, розвиватися, створювати щось нове і всім разом йти до цієї мети. Якщо ось попередні роки брати, систематизувати, чи йшла влада на «Конект», так би мовити? Звичайно, не можна говорити, що взагалі ми всі, і громадський сектор, і представники влади ігнорували одне одного. Звичайно, ні. Особливо після Революції Гідності, я думаю, у нас стався такий поштовх, тому що з'явилося дуже багато нових облич, і дуже багато нових облич саме на місцях, тобто в регіонах, в маленьких містах почали з'являтися спеціалісти. І це, звичайно, стало поштовхом до більшої відкритості, до співпраці. Звичайно, нам завжди є куди розвиватися ще. І це нормально, це дуже масштабна ціль – зробити нашу всю роботу прозорою, дуже активною, постійною, стабільною, з великими проєктами. Але ми розуміємо, що все це працює поступово, і наша мета – зробити цей перший крок для того, щоб познайомитися, і потім вже розвиватися далі і знайти цей спільний напрямок для реалізації якихось ідей. Хто повинен робити цей перший крок? Я думаю, що це повинна бути ініціатива з обох боків, тому що не можна, щоб тільки одна сторона хотіла співпрацювати, а інша її ігнорувала. Це не буде партнерством. Є таке поняття, як він-він партнерство, тобто партнерство, де обидві сторони виграють в результаті цієї взаємодії, цієї співпраці. І наша мета – показати, що таке можливо, розповісти вже вдалі приклади, спитати про те, які були складнощі, і на таких прикладах, на таких ініціативах навчатися, тому що, знову ж таки, повторюся, це дуже амбітна глобальна ціль зробити так, щоб громадський сектор співпрацював з владою на постійній основі. І для цього потрібно робити маленькі кроки в різних сферах, різним людям, для того, щоб цей механізм працював ще краще, ніж він є зараз. Тобто «Конект-форум» можна назвати таким інструментом просвіти для обох сторін учасників цього форуму і водночас певний такий лакмусовий папірець для влади. Я думаю, що це лакмусовий папірець для всіх людей, тому що ми не можемо говорити, що люди, які працюють у владі, вони якісь апріорі погані. Це стереотип, знову ж таки. І ми не можемо робити такі судження, тому що ми не знаємо всіх особисто, ми не знаємо, як це працює
всередині системи, або ми не можемо говорити, що всі активісти хороші, бо всі активісти погані. Знову ж таки, це дуже складне питання і дуже складна і комплексна тема. І тому ми хочемо, щоб кожна людина створювала своє власне враження, створювала свій власний авторитет в професійних колах, щоб кожен з нас зміг судити по вчинках, а не по якихось розповідях або по досвіду інших людей. Це про те, щоб познайомитися вживу, подивитися одне одному в вічі і сказати, я працюю там, я хочу робити це, а мені цікаво ось це, а я можу допомогти з цього боку. І це класний приклад того, як познайомити людей, тому що нетворкінг – це дуже сильна річ, особливо, я думаю, ми всі були на якихось тренінгах, на якихось подіях, вечірках, форумах, семінарах. І, напевно, у нас є якісь контакти, які ми або зберігаємо, або які ми отримали під час таких зустрічей, які стали нам в нагоді після цього. І ця подія – це якраз можливість зробити це в такому живому форматі. На яку кількість активістів і урядовців розраховуєте? Вже приблизно чисельність відома чи ні? За карантинними нормами у нас не може бути більше, ніж 200 людей, тому ми розраховуємо десь на 150-200 учасників. Це, знову ж таки, залежить від того, наскільки людина самостійно готова брати участь в офлайн-події, яка мотивація є у людей і наскільки вони відкриті до нових знайомств. Співвідношення якесь буде ось урядовців, активістів, тому що ми розуміємо, що, мабуть, не буде все там по 50 кожної групи. Гендерні такі квоти якісь. Ні, у нас немає жодних квот, тому що це, знову ж таки, добровільна реєстрація. Ми запрошуємо всіх, і це в основному особисті запрошення, тому що ми можемо мати тільки лімітовану кількість людей, скажімо так, через обмеження. І ми хочемо, щоб це були мотивовані люди, ті, які самі хочуть там бути. Я думаю, що буде менше представників урядових структур і більше активістів, представників громадських організацій. І це, в принципі, нормально. Це п'ятниця, це робочий день. І не всі люди, які працюють в профільних департаментах, вони відповідають за ті питання, які пов'язані із саме комунікацією, із налагодженням контактів, із реалізацією якихось проєктів. Тому це нормально, що людей буде не порівну. І знову ж таки повторюся, це лише перший крок для того, щоб далі цей процес налагоджувати. Аби взяти участь, потрібно подати заявку. Так, ми зробили Google форму, це дуже проста електронна заявка. У нас ще є вільні місця, тому якщо ви хочете взяти участь, реєструйтеся, приходьте. Ми зв'язуємося з усіма учасниками, питаємо їх, яка в них мотивація, звідки вони, які в них плани по розвитку, чого вони очікують. Тому що для нас важливо, щоб люди були готові до того, щоб змінити свою думку, якщо в них є якісь певні упередження. Ще одне таке питання щодо реєстрації, де, власне, цю Google-форму можна знайти, якщо ось серед наших слухачів або глядачів з'явилась така ідея взяти участь. У нас є Facebook-івент, він називається «Connect Forum громади та влади», там є опис події, реєстрація, також є інформація на сайті ZODAM, там в публікації є також посилання, або у Фейсбуці, також через сторінку ZODAM, як одного зі співорганізаторів, там теж можна знайти цю реєстрацію. Ви зазначили, що будете дотримуватися усіх карантинних норм, бо захід відбувається якраз під час пандемії. Розкажіть докладніше, як це ви влаштовуватимете? У нас буде не більше 200 людей, як я вже сказала. Також всі учасники, організатори, спікери, всі-всі будуть в масках, будуть надаватися засоби для дезінфекції рук. У нас є попередня реєстрація, ми повідомляємо людям про заходи особистої безпеки, скажімо так, при проведенні події. І також у нас буде дві різні зони на події. Це буде відбуватися в обласному центрі молоді в Запоріжжі. І у нас буде одна зала, велика зала в приміщенні. Там буде лімітована кількість учасників, приблизно 50-70 людей, які будуть сидіти через один ряд в залі, через два місця. Тобто в них буде достатньо вільного простору навколо, вони будуть в масках. На вулиці у нас буде окрема локація. Там також буде розстановка стільців так, щоб був вільний простір навколо людей. Також ми будемо всіх просити дотримуватися соціальної дистанції, втягати маски на носа, брати з собою, можливо, якісь рукавички, якщо хтось бажає.
будуть надаватися антисептики, наприклад, кавабрейки чи обіди, які в нас будуть, вони будуть максимально, ми стараємося максимально їх закрити. І, в принципі, все, що буде відбуватися, воно буде відбуватися відповідно до норм, які мають бути. Локації дві будуть одночасно працювати? Так. За нашою програмою є дві локації тематичні. У нас є декілька тематичних блоків, і в кожному блоці є підблок, скажімо так, на якусь тему. Наприклад, якщо це тема комунікації, то у нас є блок стратегічні комунікації для громадських організацій і комунікації для держструктур. Це дві різні спікерки, які будуть знаходитися на двох різних локаціях, і кожен з учасників може обрати, що йому або їй цікавіше послухати і куди піти. Тобто під час дня, під час події учасники зможуть змінювати місце своєї місце, де вони слухають, або, наприклад, вони слухають частину на вулиці, а потім йдуть в зал і змінюють тему, або навпаки. Тематичні локації. Розкажіть, будь ласка, детальніше, які теми ви хочете все ж таки порушити? У нас є декілька таких тематичних блоків, які ми виділили. По-перше, це про партнерство заради суспільних змін. У нас буде спікерка Мар'яна Сєткіна, вона з півзасновниця громадської організації «Дивовижні». Вона консультантка зі стратегічного управління. Вона консультує як міністерства, так і громадські організації, так і приватні бізнеси. І вона буде розповідати саме от про види партнерства, які вони бувають, навіщо людям взагалі партнеритися одне з одним, яка від цього може бути вигода, що потрібно обговорювати на березі, як це називають, і яким чином нам всім намагатися досягти оцього він-він партнерства для того, щоб всі люди були задоволені результатом своєї роботи. Наступний блок у нас буде, ми його так називаємо всередині, простими словами, для того, щоб пояснити, як працює влада і як працює громадський сектор. Навіщо вони потрібні країні? Наприклад, що громадський сектор – це не просто активісти, які, знову ж таки, збираються тільки з плакатами. Що це складна структура зі своїми мікропроцесами всередині. Що все це заради того, щоб побудувати демократичну державу з цінностями, з людьми, які розуміють, навіщо їм певні інституції, певні структури, навіщо громадські організації існують. І знову ж таки, для того, щоб розповісти, як працює влада, чому це працює саме так, і як ця система була створена. У нас будуть спікери, це Тарас Лучик, експерт Інституту політичної освіти, та Каріна Фурса, співголова громадської організації «Інша освіта», які будуть на паралельних сесіях розповідати про ці питання. Також, як я вже зазначила, у нас буде блок про комунікації, тому що можливо, наші якісь упередження або якісь думки, або певний образ, який у нас складається про громадські організації, про представників влади, формується саме через те, яким чином ми розповідаємо про себе, або яким чином цей образ формується завдяки висвітленню у ЗМІ. І ми будемо говорити про те, наскільки комунікації важливі для того, щоб розповісти, хто ви такі, чим ви займаєтеся, навіщо ви це робите. Ми живемо в час, коли дуже багато інформаційного шуму навколо, і дуже важко виділити, що саме дати людині розставити пріоритети. Так, розставити пріоритети, донести свою думку, що ми не просто існуємо, а що ми існуємо заради цього, щоб зробити оце, бо у нас є глобальна мета. І ти нам, як просто людина, яка живе в місті, потрібен для ось цього, бо в тебе буде ось така вигода. Це дуже складна система, і для цього потрібні стратегічні комунікації, і комунікації держструктур, і комунікації громадських організацій, вони відрізняються, звичайно ж таки. І ми будемо говорити, наскільки вони відрізняються, і хочу зазначити, що це не вузько спеціалізовані теми, тобто це буде якраз цікаво послухати для обох боків, щоб зрозуміти, як це працює в, ну, не те, що паралельній реальності, але в іншій сфері. Чи можна буде змінити програму, якщо хтось хоче долучитися, власне, до форуму і розповісти свої досвіди, як він працював з владою, чи можна ще ось долучитись як експерт, а не як слухач? У нас буде блок нетворкінгу ввечері після завершення всіх лекцій. Це буде така більш неформальна атмосфера з напоями, це буде на вулиці, з живою музикою на фоні, для того, щоб люди були не в цьому
офіціозі, а більш розслаблені, більш мотивовані до спілкування. І там можна буде підійти до тематичних локацій, там будуть такі палатки, в яких можна буде обговорювати якусь певну тему. Наприклад, досвід співпраці, або досвід створення коаліцій, або якісь грантові можливості. І там саме експерти зможуть ділитися своїми думками щодо якогось питання, обговорювати це з іншими учасниками і ділитися тим, що вони хочуть сказати. Аби досягти позитивного результату, має бути комунікація між органами влади і громадськістю, за яких таким ідеальним сценарієм має відбуватися дискусія, аби був баланс думок? По-перше, це мотивація брати участь, мотивація говорити на ці теми. По-друге, це повага один до одного, тому що я особисто не думаю, що ми зможемо побудувати якусь співпрацю, якщо ми не поважаємо, по-перше, одне одного і не відділяємо де ми, наприклад, працюємо, від того, які ми люди, або, можливо, у нас є якийсь попередній досвід негативний, який може впливати на те, як ми думаємо зараз. І треба бути готовими до того, щоб спробувати змінити свою думку і подивитися на якесь питання з іншого боку. У нас, до речі, є коментар щодо співпраці. Так, це коментар Олесі Лапікової, комунікаційної координаторки Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Запоріжжі. Тож, слухаємо. В першу чергу необхідно прийняти концепцію, що саме у співпраці між представниками влади та громадськості можуть народитися найбільш цікаві та ефективні для розвитку громади проєкти. Це трапляється тому, що саме представники громадськості частіше за все краще відчувають запит від населення, розуміють, що і яким чином треба зробити для того, щоб громада розвивалася активно та ефективно. Саме громадські активісти частіше є носіями якихось нових прогресивних ідей, які воліють втілити у своїй громаді. Тоді як представники влади розуміють, як можна фахово втілити ці ідеї і мають всі важелі впливу для цього. Наприклад, вони можуть розробити відповідні проєкти рішення, програми або концепції. Тут необхідно зрозуміти, що така співпраця буде вигідною і для представників влади, які краще розуміють потреби і запити від населення, і для самих активістів, які зможуть врешті реалізувати свою ідею. Основне правило, якого варто дотримуватися, це елементарні правила ввічливості. Тому що коли ми починаємо розмову про можливу співпрацю, дуже важливо намагатися зрозуміти свого співрозмовника і сприймати його ідеї відкрито і неупереджено. Тому я закликаю всіх бути уважними один до одного, намагатися чути один одного і знаходити ті точки дотику, які можуть стати основою подальшої співпраці. Якщо цією основою, відправною точкою буде саме користь для громади, я впевнена, що така співпраця цілком можлива. Це був коментар Олесі Лапікової, комунікаційної координаторки Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у Запоріжжі про налагодження співпраці між активістами і владою для ефективних суспільних змін. Пані Ольго, прокоментуєте? Так, я повністю погоджуюся з Олесею. Дійсно, взаємна повага, готовність до діалогу, готовність вислухати іншу людину, іншу альтернативну думку. Це найперше, про що треба говорити, на чому треба наголошувати, тому що, як відомо, з діалогу народжується істина, і ми всі хочемо висловити свою думку, бути почутими, бути тими, кого зрозуміють. І я вірю також, як і Олеся, що нам вдасться створити те суспільство, в якому всі будуть почуті, і інтереси кожної людини будуть враховані, адже, знову ж таки, у нас у всіх глобальна ціль – зробити цю країну, це місто, світ, двір навіть більш комфортними, і всі ми зможемо зробити це швидше, ефективніше, корисніше разом. Ось хотів щодо того, що краще в державі, власне, в нашому місті може бути, власне, це може бути за допомогою мікрогрантів, адже, якщо повертаючись, знову ж таки, до Connect-форуму, там буде конкурс. Угу. Що це таке і, власне, наскільки мікрогранти дійсно можуть зіграти вирішальну роль у суспільстві або в нашому місті?
Так, у нас буде конкурс мікрогрантів. Наскільки, я думаю, вам відомо, та нашим слухачам-глядачам, громадський бюджет, партисипативний бюджет, який почав працювати в Україні декілька років тому, став таким позитивним прикладом того, як громада може впливати на рішення того, що буде впроваджуватися в місті, пропонувати свої ідеї, долучатися до створення, до розробки концепцій, проєктів цих, і відчувати свою відповідальність за те, що це ми запропонували, бо нам це болить, нам це потрібно, і ми відповідальні за те, який проект ми хочемо зробити, і отримати на нього фінансування із податків власних же. І наш конкурс мікрогрантів, він також про те, щоб допомогти знайти, налагодити контакти між органами влади та між громадськими організаціями, благодійними фондами, ініціативами, волонтерами, які хочуть щось зробити. Вони, можливо, не дуже розуміють механіку, як це зробити, якщо вони раніше ніколи не співпрацювали із владними інституціями, тому що це може бути складно, адже немає розуміння системи. І наш конкурс мікрогрантів має стимулювати їх до того, щоб розібратися в системі, познайомитися, знайти спільну мову, можливо, підписати меморандум про співпрацю і зробити якусь маленьку ініціативу разом. Цей мікрогрант буде невеликий, до 10 тисяч гривень, це буде 10 таких грантів, 10 різних ініціатив у Запоріжжі, Бердянську та Мелітополі, адже наші учасники будуть саме з цих трьох міст. І це для того, щоб вони змогли залучати також інші ресурси, домовлятися з комунальними підприємствами чи установами, які можуть надавати певні ресурси, матеріальні, людські, інформаційні, будь-які, домовлятися із іншими волонтерами, робити якісь маленькі краудфандингові, фандрейзингові кампанії. Тобто ми хочемо, щоб це стимулювало людей робити якісь ініціативи і використовувати тільки не тільки інструменти грантові, а й інструменти різні для того, щоб це було більш комплексно, а не просто взяти, реалізувати на грант і далі ніколи більше до цього не повертатися. Це цей перший крок. Теми для грантів довільні? Так, довільні все те, що не стосується агресії, все те, що не стосується розпалювання ворожнечі, все те, що не стосується якихось тем, які можуть трактуватися неправильно. Ми за все, що може сприяти розвитку демократії, культури, суспільства, громадянська освіта, проекти для підлітків, неформальна освіта. Тобто все, що може стимулювати, зробити нашу спільноту краще. 9 жовтня все не закінчиться, адже 10-11 у вас теж заплановані якісь заходи. Так, як я вже зазначала, комунікація – це, напевне, один з найважливіших факторів того, як ми сприймаємо якусь інформацію. І 10-11 жовтня ми проводимо тренінг для комунікаційників, піар-менеджерів, СММ-ників, прес-аташе, працівників прес-служб різних установ і громадських організацій. Це буде 35 учасників із трьох міст – Мелітополь, Бердянськ, Запоріжжя. Це буде в обласній науковій універсальній бібліотеці. І це буде дводенний, дуже інтенсивний тренінг, де ми будемо розбирати все. Навіщо взагалі комунікації, з чого вони складаються, як працює, хто така цільова аудиторія, як прописати її портрет, як знайти оці точки впливу на потрібних вам людей, як донести свою думку. І ось весь цей комплекс, який потім складається в якісну комунікацію. Потрібна теж реєстрація? Так, потрібна реєстрація. Ця подія також є у Фейсбуці. Це називається інтенсивний тренінг з комунікації. Він є на сторінці об'єднання громадських організацій Запоріжжя, і там можна зареєструватися. Одне із завдань Коннект-форуму ви зазначили, що це розвіювання міфів і стереотипів щодо роботи влади і громадськості. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви позитивні приклади позитивної роботи громадськості і влади? У нас хвилина. Так, звичайно, знаю. У нас будуть приклади цих громадських організацій на форумі. Це і розвиток велоінфраструктури, і створення міських моралів, це і проведення спільних міських масових культурних подій. Ці приклади є, і ми хочемо, щоб про них знали більше людей, адже іноді, коли вони проводяться, ми навіть не знаємо, що стояло за цими подіями, тому ми будемо говорити про них. Ну і, мабуть, наостанок давайте тоді ще раз наголошимо, коли буде відбуватися Connect-форум, і як зробити так, щоб до нього долучитися? Connect-форум відбудеться цієї п'ятниці, 9 жовтня, з 10 до 19 вечора в Запорізькому обласному центрі молоді
за адресою вулиця Патріотична, 49. Щоб долучитися, треба зареєструватися. Це можна зробити у Фейсбуці на сторінці івенту «Connect Forum громади та влади». Ви підтверджуєте свою реєстрацію, ми з вами контактуємо і приходьте у п'ятницю. Подія буде відбуватися з дотриманням карантинних норм. Це не політична, не агітаційна подія. І вона відбувається за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Тож, друзі, якщо ви хочете зрозуміти, як комунікувати, обов'язково звертайтесь. З вами були Олександр Пашненко, Ілля Філоненко і наша гостя Ольга Мішевська, організаторка Connect Forum, координаторка об'єднання громадських організацій Запоріжжя. Сьогодні ми говорили про Connect Forum громади та влади та про те, як громадським активістам і представникам влади Запоріжжя знайти спільні цілі та долучатися до діалогу. Ми з вами прощаємося, почуємось та побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону. Думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».